Отже, ми продовжуємо нашу таку лекцію-практику, де ми особливості нетлого вивчаємо. Я приберу це поки що. У нас є випадкове блукання. І тепер я хочу додати ймовірність P в розгляд. Значить, ну як це зробити? Ну, ймовірність, якби це дуже важливо тут для моделювання, треба розуміти, які є способи. Значить, якщо ми стоїмо біля гриба, очевидно, що якщо гриба немає, то ми його не можемо знайти. І якщо у нас рендом повертає випадкове ціле число, яке менше, ніж параметр. Ну, в даному випадку випадкове ціле від 0 до 99. Якщо ми хочемо, яке розподілене за цим юніформ, тобто рівномірно розподілене. Якщо нам треба ціле число, то використовується random float. Також є, в принципі, основні розподіли, імплементовані в нетлого, там є нормальний розподіл, експоненційний, біноміальний, якщо не помиляюсь, ну і з них ви можете створити свої, якщо вам треба. Якщо рендом 100 менше за p, p це параметр, який ми задали, тоді ми все робимо так, як є, тобто знаходимо гриб. Якщо ми не знаходимо гри, тобто if else. Тобто, якщо виконується, то ми знаходимо гри. Якщо не виконується, то ми не знаходимо гри. Тобто просто збільшуємо цей таймер. Ну, можна було, мабуть, трошки красивіше це написати, але ладно. Тепер у нас є випадковість. Вибачте. Тепер я хочу, щоб ми створили декілька агентів і попробували, як вони рухаються. Ну, як це зробити? Давайте розглянемо ситуацію, коли у нас є дві черепашки, два учасника. Ось вони, в принципі, після того, як ми використали цей підхід агентний, нам не треба думати, не треба програмувати ще одного агента. Ми просто створюємо на одного більше і тим способом, як ми моделювали, тобто, коли інструкції даються кожному агенту, по суті, окремо в циклі, то от у нас є два агента, і вони собі збирають гриби. Єдине, що нам треба уточнити, це зробити так, щоб вони могли щоб рахувати їх кількість зібраних грибів. У нас була інформація, хтось якийсь зібрав. Зараз у нас просто є список. Давайте ми трошки це прискоримо. У нас є, що один зібрав 34, один 33, але це міняється, тому що на кожному, цей список постійно щитується. Тому нам потрібно замінити їх на два. Значить, у кожної черепашки, якщо ми подивимося, скажімо, ми хочемо подивитися на якусь черепашку, ми можемо задати inspect turtle 0. У кожної черепашки є... ви не бачите, тому що я in desktop header, ось так. Значить, у кожної черепашки є її властивості, і в тому числі є унікальний ідентифікатор who.
унікальний ідентифікатор Who. Він, значить, дозволяє знайти саме цю черепашку і до неї звернутися. От у нас є дві черепашки, і оскільки в нас більше агентів нема, то у них будуть ці ідентифікатори 0 і 1. Ми можемо явно їм дати якісь унікальні імена, зараз це не треба. Ми можемо тут зробити Gathered of Turtle Zero. Це буде число, яке знайшла перша черепашка. А потім зробити ще один монітор, в якому буде Gathered of Turtle One. І ще одна корисна штука. Так, це ми приберемо, це нам не інформативно. Ще одна дуже корисна штука – це зупинка, коли зібрали всі гриби. Значить, ось тут перед початком нам потрібно порахувати, скільки у нас грибів лишилося. Значить, як порахувати, скільки у нас грибів лишилося? Ну, треба взяти і порахувати всі патчі з кольором, з червоним кольором. Значить, ми зробимо, тобто, я попробую це скільки. Спочатку я виберу agent set всіх патчів, у яких є червоний колір. Значить, це патч, я сказав, що off і with, це два дуже, які самі найбільше використовуються конструкції в побудові цих логічних, ну, логічних структур. Значить, patches with pcolor дорівнює red. Так. Це будуть всі патчі, яких колір червоний. Тепер ми використовуємо reporter count, який приймає на вхід agent set, тобто всі патчі, які ми знайшли, їх може бути і взагалі 0, і count вертає скільки їх. Він може вертати 0, 1, 2, 3. От якщо це дорівнює 0, тобто у нас грибів не лишилося, ми зупиняємо цю. Ну і я ще закоментую рядок, де вони малюють, для того, щоб подивитися, на результат. Тепер я можу запустити, і ми бачимо, що ось вони проходять і збирають ці гриби. І от перша збирала 45, а друга 25. Тепер зараз 30 і 40. При тому, що, в принципі, вони однакові, черепашки, але тепер ми зробимо між ними відмінність. Тут буде P1, це ймовірність першої черепашки. Мені зразу підказує, що помилка, але я зараз це виправлю. І P2 це буде для другої черепашки. Значить, тут тепер треба що зробити? Потрібно зрозуміти, яка черепашка, в якій черепашці ми знаходимося. Значить, ми зробимо тимчасову змінну, визначимо тимчасову змінну P. Ось так. І тепер ось тут ми, зараз від того, яка черепашка, ми присвоїмо P значення P. Значить, якщо ху, то я зараз роблю, насправді не дуже красиве рішення, дуже швидке, але не красиве, тому що воно суттєво базується на тому, що у нас є рівно дві черепашки, і одна ідентифікатор 0, інший ідентифікатор 1. Значить, на цьому, в принципі, хороша програма, ну, агентна, вона має бути незалежна від таких. Вона має працювати для будь-якої кількості черепашок, і неважливо, як вони мають бути названі. Тобто вона має призначати це іншим способом. Ну, Вибачте, можна питання? Я не зрозумів, де і як ви додали другу черепашку. Ну, другого... Ось тут. Ага. Я сказав створити більше черепашок. Ага. Параметр N – це скільки черепашок створювати. І значить, воно створює їх і бере, у нього значить, є, як це називається, каунтер чи... ітератор всередині, який присвоює кожному новому агенту унікальний номер. Якщо у нас, скажімо, є три черепашки, то вони отримують 0, 1, 2. Якщо ми потім створюємо ще дві, вони отримують 3, 4. Тобто черепашки отримують ці номери послідовно в порядку створення. Але якщо ми створюємо багато черепашок через Create Turtles,
то ми не контролюємо порядок, ми їх випадково створюємо, вони створюються випадково. Якщо ми створюємо ще декілька, скажімо, не черепашок, а лінків, вони отримують наступні ці ідентифікатори. Тому значить, то кожен агент отримує ідентифікатор, крім патчів. У патчі ідентифікатор – це його координати. Тобто у патчів нема цих унікальних ідентифікаторів ху, значить, у них є тільки їх координати. Отже, якщо who of, до речі, тут зараз ми scope розберемо, це якраз буде корисно. Значить, ось тут, всередині циклу, я проходжу по всіх черепашках. AskTootles, значить, AskTootles пройде по всьому agent-сету в довільному порядку, якомусь випадковому. Я не знаю, в якому порядку вона буде проходити. Значить, як мені зрозуміти, хто я? Тобто ми проходимо цикл, в циклі, і кожна черепашка має визначити їх дві, хто я такий. Значить, вона знає це, тому що в неї є доступ до свого поля. До свого поля. Тобто, я напишу так. Якщо ху, тобто мій номер, дорівнює нулю, то я встановлю p1. Якщо ху дорівнює одиниці, то я встановлю p2. А далі нічого не поміняється. Але тепер у кожної черепашки буде свій P. Значить, можна було більш красивий варіант це зробити кожній черепашці атрибут моя, якби, моя ймовірність знаходження гриба і ініціалізувати це в сетапі, в процедурі сетапа. Це, мабуть, було красивіше. Ну, тут це робиться фактично кожен раз, і тому не дуже зручно. Ну, наступний раз, значить, зробимо більш красиво. Тепер у них різна... Давайте зробимо, щоб в одної черепашки ймовірність знайти гриб була 100, а в іншої 10. Да? P1, P2. Я зроблю трошки більше грибів, щоб у нас було з чим, якби, 10, 10, 5. Так, ну, як і очікувано, перша черепашка набрала 94, інша 6. Тобто, не дивлячись, тут 99,9. В принципі, співвідношення більш-менш підходить. Тепер попробуємо збільшити цю ймовірність до 40. Як бачите, співвідношення грибів 70-30, 60-30, але воно вже не таке виражене. 75-76-22-69-30. Тобто співвідношення 70-30. Якщо ми ще збільшимо до 50, скажімо, як бачите, в деяких симуляціях виходить, що не дивлячись на те, що один ідеально шукає гриби, а інший тільки 50% випадків, якщо він проходить, кількість грибів, які ми зібрали тепер вже приблизно однакова. Тобто, коли відмінність між їхніми цими властивостями для помітити гриб стає меншою, навіть якщо вона вдвічі 50% фактично, то ну, у того 100%, у того 50%, то вже кількість грибів, які вони збирають, дуже сильно відрізняється, дуже сильно стрибає. Тобто може так статися, що той, у кого гірше, йому просто пощастило, і він набрав більше, ніж попередній. Я думаю, що тут можна отримати ситуацію, коли цей набере більше, бачите, вони набрали однаково. Щось такий, ну, трошки неочікуваний результат. Тепер, значить, це буде, мабуть, ваше завдання, в тому числі, це буде один з варіантів лабораторної, Mushroom Hunt, пошук, аналізу цих ситуацій, і вам треба буде запропонувати свою стратегію і проаналізувати, як ймовірності впливають на і вибір стратегії впливає на результат, щоб побудувати ці графіки.
Так, тепер з цим зрозуміло. У вас вийшла ця програма у всіх? В мене вийшло, так. Давайте, я ще хочу, мені цікаво самому попробувати з цим спіральним блуканням. Бау, до речі, з спіральним блуканням вони збирають набагато швидше. А, да, час. Цікаво, ще я забув додати тут тікс. Тік – це каунтер часу. Якщо я це зроблю, то тепер мені, в мене буде інформація, коли закінчилась, коли ми знайшли останній гриб. 38549 тіків. Так, да, між іншим, тепер, коли у них не випадкове блукання, а якби це не спрямоване, другий набирає точно менше, ніж перший. Давайте тепер зменшимо йому ймовірність. Да. Ну, власне, тут, в принципі, більш-менш однаково. А от якщо відмінність між ними буде зовсім маленька. О, це, до речі, цікавий результат. Несподіваний, я б сказав. Тобто, коли вони використовують стратегію випадкове блукання і потім випадкове блукання в околі, ну, з великим радіусом поворота, то в цьому випадку, навіть якщо відмінність між ймовірностями пошуку знаходження гриба велика достатньо, те, скільки вони можуть знайти грибів, воно досить випадкове. Тобто може так статися, що той, хто гірше їх знаходить, може знайти більше, просто тому що йому пощастило там спочатку. А от якщо у них стратегія іти по спіралі, знайшли гриб, шукаємо по спіралі, якщо нічого не знайшли, тоді далі випадкове блукання, знайшли гриб, шукаємо по спіралі, далі випадкове блукання, то навіть, дивіться, відмінність невеличка 190 приводить до того, що у першого виходить, ну, фактично, майже вдвічі більше грибів, ніж у другого. Це, до речі, властивість, яку варто попробувати дослідити. Чому так? Чому невелика відмінність у цій ймовірності приводить до того, а може і не приводить. До речі, це хороший research question, бачите? Можливо, я і помиляюсь. Можливо, якщо ми... Але для того, щоб це перевірити, нам треба, щоб було хоча б там, ну, 100 вимірів окремих, які ми запакуємо в текст, ну, в файл, покладемо в графік, подивимося на ці точки і оцінимо їх статистичний розвиток. Добре. Наступна, яку я хочу модель побудувати, називається дифузія з обмеженою агрегацією. Вона така дуже симпатична. Ми знову створюємо, беремо новий файл. Setup. І go. І ще нам треба слайдер, ми зразу зробимо, щоб потім не вертається. Це кількість часток, яка буде там максимум 2000, скажімо, а може й більше. Це вже як ми захочемо. Так, 2000 часток. І ще нам треба слайдер, який буде визначати кут повороту, на який ми, значить, мінімум він буде 1, ну хай буде з інкрементом 0,1. Там 5. І кут повороту. Тепер нам треба зробити наступне. По сетапу ми все очищаємо. Я хочу, щоб всі патчі були білого кольору. Далі я створюю ці частки. Так, create
Контурс нам в випадковому місці set xy random x core random py core. Size у нас буде один. Shape. Значить, shape у нас буде, мабуть, circle. Або circle. Сейчас. Значить, якщо ви хочете подивитися, які є shape, які є форми, то ось тут є Turtle Shapes Editor, ви можете навіть свої створювати, якщо хочете. І ось тут шейпи, які тут є, це ті, які часто використовуються, і є ще в бібліотеці є ще там декілька разів більше. Я хочу, щоб у мене були, мабуть, circle, я хочу, да. Circle. Значить, shape у нас буде circle, і колір у нас буде зелений. Ні, червоний. Set color, так. Set color. Ура. Тепер я хочу, щоб у мене був такий більш-менш розмір великий. Або це насправді не так важливо. Так, давайте. Зараз пізніше зробимо. Якщо ми зробимо для цього. В чому ідея моделі, дифузійної моделі з обмеженою агрегацією? Відома модель, вона описує процес, от як корали ростуть, по-моєму, цей процес. Потім, якщо на електродах ви бачили, наростають такі штуки, такі, типу, як напилення з металу, що там постійний процес іде. Ідея така, що от у нас є якась точка, яка тригерить цей процес, починає ось тут. А всі інші точки, вони якось там випадково рухаються, не зовсім випадково, вони насправді рухаються або ось так під певним кутом. Тобто, якщо у нас є якась точка, ми дивимося, знаходимо напрямок на центр, потім беремо 90 градусів, потім від цих 90 віднімаємо кут повороту, щоб вона рухалась по спіралі. І вона рухається або в цьому напрямку, або в цьому напрямку. Тобто вона такий випадковий рух, але ось таким чином. Вона або так, або так. Або так, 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 так. І в якийсь момент вона приходить доторкається до цієї точки. В цей момент вони, типу, як зчіпляються і більше не рухаються. Все, от такий процес. І це називається дифузія з обмеженою агрегацією. І виявляється, що це дуже-дуже просте правило приводить до того, що ви можете отримати дуже незвичні картинки, дуже несподівані фігури, картинки, щось типу такого, це не зовсім клітинний автомат, але щось такого типу. Тобто, що мені треба зробити? Мені треба, ще тоді задам радіус, ось тут це буде радіус, на якому вони будуть прилипати. Значить, не більше 3 з інкрементом 1/10. Нехай задана value буде 1. Так, радіус. Значить так, у нас є колір, значить, червоний колір це означає, що вони рухаються. Зелений колір означає, що вони не рухаються. Значить, ми створюємо тут ще create одну унікальну черепашку, create turtles 1, вона буде в центрі, поза замовченням вона є всі в центрі. І ми їй зробимо shape circle, а колір буде green. Колір буде green. Ну і давайте перевіримо, як це працює. От, у нас є ці кружочки, і є, бачите, один зелений центр, який не рухається. Далі нам треба, щоб рухались тільки червоні, тому ми обходимо тільки ті черепашки, у яких колір червоний. І тільки вони будуть рухатись. Тепер етап руху.
Значить, ми встановлюємо. Час. Як зробити етап, як зробити рух? Ну, зрозуміло, що у кожної черепашки буде свій напрямок. І для того, щоб встановити кожній з них напрямок, нам потрібно задати загальне правило. Значить, загальне правило яке? Спочатку треба встановити heading, тобто наш напрямок, куди? Towards XY 0,0. Значить, що таке towards XY? Towards XY вертає напрямок від черепашки або патчі, який викликає цю команду, до точки XY. Тобто, якщо ми знаходимося, значить, ось у нас точка 0,0, ось тут це черепашка, яка рухає, яка десь рухається, тут якась інша черепашка. Значить, для цієї черепашки ця команда верне напрямок на 0,0, для цієї вона теж верне напрямок на 0,0. Дуже зручно. Тепер нам треба цей хедінг, що зробити? Нам потрібно до нього, так, значить, всі хедінги – це насправді кути. Ось таким чином. Оце буде нульовий хедінг. І потім за годинниковою стрілкою. Оце 90, оце 180, оце 360. Так. Тож нам треба або додати 90 мінус кут повороту, або відняти 90 мінус кут повороту. Так. Для цього ми зробимо що? Корисна штука one-off. One-off вибирає один із елементів списку. Значить, який у нас елемент списку буде? Або 90 мінус кут, який ми визначили на початку. Або це буде мінус 90 плюс кут, який ми визначили на початку. Давайте я їх візьму в дужки, щоб зручніше було розуміти. І ми до цього хедінга додаємо один із цих елементів. Тобто ми або додаємо 90 мінус цей кут, або віднімаємо 90 мінус цей кут. І після цього робимо форвард на крок. О, це, до речі, теж гарний параметр. Значить, у нас буде степ. Цей степ це буде ось тут. Степ. Не більше 5. Ну, добре. Так. Зараз зрозумію, що воно хоче. Зараз, так, one off. Ага, треба створити ліст, мабуть. Ліст. Значить, я трошки заплутався, поясню, в чому справа. Значить, one-off приймає на вхід список, і цей список треба було створити. Якби мені треба було список тільки з чисел, я б зробив отакий список. 1, 2, 3.
Ну, коли там складніші конструкції, воно вже не розуміє. Треба створювати список за допомогою ліста. І ліст приймає на вхід два параметри в дужках. От це якщо з двох елементів, якщо з більшої кількості елементів, тоді треба дужками обгорнути список і будь-яку ліст і будь-яку кількість елементів в дужках. То ми беремо ліст, один із цього, встановимо такий хедінг, на кожному кроці ми це робимо і робимо крок вперед. Ага, ну от ви бачите, що вони рухаються і по ідеї вони мають поступово рухатися до центру. Правда, вони не рухаються до центру. Зараз я подумаю, ага. Так, що зациклити, то воно рухається до центру. А, ну зараз так, попробую зациклити, так. Ага, ну от. Бачите, чомусь воно виходить на режим на патчах 4.4. Це зв'язано з кроком. Тобто, якщо я зроблю крок менший, то це залежить від кроку. Чим більше крок, тим відповідно стабільний радіус більше. Ну, це окей. Ми зараз з допомогою цього крока якби підпрацюємо як треба. Тепер, після того, як ми зробили крок, ми знаходимо черепашки, червоні черепашки. Або ні, не так. От. Просто більше одного способу це зробити. Зараз я попробую знайти найпростіший. Значить, ми беремо всі черепашки з червоним кольором. Ага, значить, червоним кольором and i count turtles with color, просто color, color давно green. In radius. Радіус у нас радіус. In radius. Радіус більше нуля. Тобто у нас є дві умови. По-перше, колір червоний. По-друге, кількість черепашок з зеленим кольором в радіусі радіус більше нуля. Тобто ми питаємо, ми знаходимо зразу ці умови, ми будемо знаходити тільки такі черепашки, тільки таких черепашок. І якщо так, тоді ми просто set color green, і після цього вони випадають із загального циклу. Так, давайте я попробую, як воно працює, і потім вернусь. Ага. Погано працює, тому що радіус маленький. Давайте. Немає випадковості. Ага, от. Тепер ми зробимо це, щоб це виглядало більш-менш як в книжці. Давайте ми зробимо великий світ. 100 на 100. Буде красиво. І тут зробимо 2, 1. Ну, так, мабуть, не дуже воно ефективно
працює через те, що там дуже великі конструкції по пошуку. Зараз подумаємо, як його оптимізувати. Ну, загалом виникає ось така структура. Якщо зменшити радіус, то буде ще красивіше. Так. Так, тут зрозуміло. Set heading. Можна, в принципі, попробувати взагалі випадкове блукання. Як ми це робили в попередньому? Давайте спробуємо. Random 181 мінус 90. Random 181 мінус 90. І ось тут ми зробимо, попробуємо зробити прискорення. Зараз. Попробуємо зробити, прискорити. Ми просто зробимо так. If count turtles in radius. Radius. Turtles with color level green. In radius, radius більше нуля. Те саме, тільки мені здається, трошки може прискорити. Або має просто зараз такий повільний ноутбук, що воно так працює. Мабуть, забити дуже. Так, збільшимо радіус. Ні, в мене також погано працює, коли таке велике, велика кількість. В принципі, коли велика кількість агентів, то воно працює повільно, тому що нетлого побудовано на Java Virtual Machine, яка в свою чергу вона дуже не оптимізована, так скажемо. Особливо для такої великої кількості агентів. Є такий в нього мінус. Ну так, якщо 1000, то набагато швидше. Ну, давайте щось попробуємо зробити цікаве. Значить, цікаве це, якщо все-таки змусити їх рухатись по таких спіралях. Да, рухатись по спіралі. Зараз я подивлюсь, як мені це вдавалося раніше. Зараз я. Секундочку. Ось тут більш точна модель. Зараз подивлюсь, в чому відмінність. І тут виникає якраз ця структура, яка характерна для. Ну, я сам бачив ці структури. Там, коли був на такій невеличкій палеонтологічній експедиції, і називається. Дендріти Марганса. Дендріт Марганса — це така от структура, яка виникла в результаті схожого процесу дуже-дуже давно, там мільйони років, сотні мільйонів років назад, і вона лишилася в вигляді такого дерева, яке на камінні відбита. Маргани — це так про ліс. Щось така штука красива. Давайте попробуємо подивитися, що ж тут такого зроблено, що ми не зробили там. Значить, тут. Ага. Heading. Я просто віднімаю якийсь випадковий кут, і тут більш красиво зроблено. Бачите, вони використовують примітиви стандартні any і neighbors. Тобто в даному випадку ми беремо 4 сусіда, 8 сусідів. Тобто не беремо всіх. Я зрозумів, в чому швидкість. Тому що тут ми фарбуємо патчі, а там фарбували якби черепашок. А тут ми черепашки використовуємо тільки для того, щоб дойти до патча, вмерти і зафарбувати цей патч,
І за рахунок цього кількість черепашок зменшується, а в попередній моделі, коли у нас черепашки просто лишалися зафарбовані, у нас було набагато повільніше, тому що він все одно проходить циклі по всіх черепах, по всіх черепашках. Це дуже незручно. Тобто ця модель краща. Вона більш оптимізована під велику кількість. Бачите, тут 20 тисяч, і воно працює цілком нормально. Тобто красива, виходить красива модель. Ну, чим кут менше, тим воно більш вирівняне, чим кут більше, тим більше воно закручене. Якщо маленький кут, воно буде дуже закручене ось так. Якщо великий кут, тоді воно буде, рости більш-менш, як це? Радіально від центру. Ну, от тепер її можна там якось зафарбовувати, скажімо, робити з неї щось красиве. Тепер давайте я пройдусь ще по тих моделях, які я хотів дати на лабораторну. До речі, ці реальні картинки, як проростають бактерії в чашках Петрі. Бачите? Дуже схоже на ті структури, які ми щойно з вами робили. А оце, скажімо, так грибок проростає, пліснява. А оце цікава штука, це якщо ви жирну краплину в воду капаєте, то вона певний час вона розходиться, ну це дуже маленько треба, дуже швидко фотографувати, і тоді ви побачите ось таку структуру. Дуже цікава штука. Ну от я отримав такі картинки тут, змінюючи параметри під час виконання. Я, можливо, трошки поміняю цей набір, я вам пришлю. Значить, тепер в NetLogo є Models Library, я про неї говорив. В цій Models Library є багато гарних прикладів, і ми зараз знайдемо одну з них. Ось Traffic to Lines. Ну, в принципі, тут є Traffic Basic, ну, давайте. Traffic to Lines. Traffic to Lines виглядає так. У нас є машини, які їдуть по шосе, по хайвею, і ми можемо задавати кількість машин, їх прискорення, їх гальмування, і у кожної машини є ще patience, терпіння. І ідея така, що машина їде, якщо вона перед нею нікого немає, вона прискорюється. Якщо перед нею машина, тоді вона гальмує, відповідно. І якщо вона гальмує, то вона нервує трохи. Ну, в неї patience зменшується. І бачите ось. І коли patience зменшується, то вона намагається перелаштуватися в середню полосу, і потім вона знову починає їхати. Так от, цікавий ефект. Допустимо, у нас кількість машин не дуже велика. Значить, у них ще є максимальна швидкість у всіх. Тобто, припустимо, що у нас кількість машин не дуже велика, тоді, як ви бачите, вони утворюють таку, як це називається, зараз вони, мабуть, пройде певний час, вони мають утворити такий, називається трейн, коли от вони їдуть всі більш-менш з однаковою швидкістю, ну, іноді перелаштовуються, але, в принципі, у нас середня швидкість досить висока. Середня швидкість, дайте я ще зменшу кількість машин.
Значить, ось середня швидкість. Тепер ми збільшуємо кількість машин. Значить, якщо ми трохи збільшимо кількість машин, як бачите, ну, середня швидкість починає падати, але через деякий час вони знову починають виходити на режим. Тобто у них є якась більш-менш, тобто не так, швидше, повільніше. А якщо я ще збільшу кількість машин, то виникне такий затор, коли всі роздратовані, всі сигналять. То це таки, якби, ну, історія про нас в якомусь сенсі, коли дуже багато машин, то що ти, ну, не може нічого зробити. Треба просто обмежувати кількість машин. Це єдине рішення. Вам треба буде зробити декілька полос і додати ще, що у кожної машини є своя комфортна швидкість, і зробити так, щоб, ну, показати, що ці машини, вони мають за правилами перебудовуватися, тобто швидші перебудовуються вліво, а повільніше перебудовуються праворуч. І показати, що вони, по ідеї, мають сформувати такі три лінії, де будуть найшвидші лівої полосі, там середні полоса і права полоса. Це завдання, що тут, яке стосується цього. Тепер модель сегрегації. Я про неї вже розказував. Давайте я ще про неї трохи. Зараз мені більше подобається інша. Тих дві. Ну, дві реалізації. Значить, ось segregation simple. Значить, segregation simple. Якщо ви пам'ятаєте першу лекцію, або там ви були на ній, то ідея така, у нас є такий світ з грід, про квадратиків. Кожен квадратик – це будинок, в якому може жити агент. І агенти у нас тут червоні і зелені. Червоні і зелені. І у кожного агента є свій рівень щастя, який визначається тим, скільки він хоче, щоб у нього сусідів були таких, як він. Тобто, якщо тут, скажімо, зелений, і в нього рівень щастя 30%, то він хоче, щоб 30% от з цих 8, тобто більше, ніж 3/8 його сусідів, ні, 3/8 це не 30%, ну, кажуть, 30% від 8 сусідів, 30% від 8 сусідів, мають бути такі, як він. Зелений, зелений, зелений. А цей червоний, червоний, там червоний, тобто половина таких, як він, і він готовий, тоді він щасливий. Якщо він щасливий, то він нічого не робить. Якщо він не щасливий, то він переходить, шукає інший будинок. Ось така дуже проста конструкція. І так кожен агент на кожному кроці. Давайте подивимося, що буде, якщо у нас дуже маленька кількість. Тобто я готовий, ну, або там 1%. Взагалі не цей. Якщо 1%, то всі задоволені. Ніхто нікуди не рухається. Починаємо збільшувати трошки відсоток. Значить, збільшуємо відсоток до 24, 22. І все ще, ну, досить розподілено. Більше трошки зроблю. Коли ми проходимо 25, виникає перша криза, так би мовити. І як ви бачите, уже після проходження 25% виникають досить чіткі кластери, значить, людей, які хочуть жити тільки з, ну, фактично вони живуть тільки з такими, як вони, сусідами. Ось це червоний кластер. Тобто все ще є вкраплення, але в принципі вже кластери досить чітко сформувались. Це кластери людей, які живуть компактно, і вже ніхто туди не переїде, тому що він буде нещасливий, ну, з іншим. І для цього не треба дуже багато. Фактично, нам достатньо хотіти, щоб 25% наших сусідів, одна четверта всього, були такі, як ми.
Але якщо всі цього хочуть, всі роблять маленькі кроки для того, щоб бути щасливим, задовольнити своє бажання, це щоб 25% були такі, як ми, цього вже достатньо, щоб запустити сегрегацію. Далі ми починаємо збільшувати, сегрегація посилюється, там на 40% наступний, якби... Тепер у нас вже чіткі кластери, і більше того, між кластерами виникають такі зони відчуження, де ніхто не живе. Тобто люди стараються від'єднатися, ніхто не хоче жити між двома кластерами. Ніхто не буде щасливий. Тепер, якщо ми доходимо, ну тут кластери стають більш виражені. Як бачите, зараз взагалі між ними такі прямо лінії. Тепер, якщо ми проходимо, якщо не помиляюсь, 75%, виникає друга криза, тобто 25-25. Дивіться, якщо у нас кількість, якщо ми хочемо, щоб 3/4 наших сусідів були такі, як ми, 75%, то значить, побудова такого сегрегованого суспільства вимагає більше часу. Бачите, ну тут уже кластери просто зовсім виражені. Фактично війна між ними, тобто така і величезні, між ними величезна відстань. Тепер, якщо ми збільшимо більше, ніж 75, ну давайте на 80, тут уже процес не зійдеться. Бачите, і відсоток нещасливих 80%. І процес не зупиняється, тому що завжди є люди, які нещасливі. То виникає такий, якщо у нас менше 17, то всі щасливі, якщо там, тобто виходить, що як можна побудувати, ну, якщо у нас не сегреговане суспільство, то це означає, що або всі дуже сильні, ну, умовно кажучи, расисти, так сказати, доходять, хочуть, щоб всі були такі, як він, або навпаки всі хіппі і щасливі з тими, що є, такі дві крайності. Тільки тоді у нас немає сегрегації. Посередині у нас завжди виникає сегрегація. Тобто завжди виникають такі квартали людей, які живуть. Тобто дуже важко побороти сегрегацію, якщо ви, якщо ми приймемо таку модель. Звичайно, це тільки модель. Вона просто говорить нам дещо про такі маленькі, прості кроки, які кожна людина робить і не задумується над тим, тому що це такий маленький крок, але разом вони всі складаються в таку структуру, яка виникає як надбудова над цими кроками. Це називається емерджентність. Коли у нас виникає якась несподівана структура, несподівана на масштабі. Тобто кожен цей окремий агент, він просто хоче бути щасливим, він просто хоче отримати сусідів такі, з якими йому було б приємно. Але коли всі так роблять, то виникає ось така структура, яка називається сегрегація. Томас Шерінг якраз якби придумав або розробив таку модель. Це було дуже несподівано. Ще одна модель, яку я хотів вам показати, ну, яка можливо буде, я ще працюю. Румор міл. Значить, як розповсюджуються чутки? Значить, припустимо, у нас є людина, яка почула якусь чутку, і вона ділиться зі своїми сусідами. Вона ділиться зі своїми сусідами, і починає їм розказувати, і у кожного є свій там рівень критичного мислення. Цей рівень критичного мислення дозволяє йому, ну, або боротися з цією чуткою, або навпаки вірити їй. І якщо все більше його сусідів повторюють цю чутку, тоді він теж в кінці кінців каже, ну так, да, мабуть, якщо всі говорять, то мабуть правда. От, і виникає ось така конструкція, розростання. Тобто, коли хто почув цю чутку, ну це часова, якби така часове розповсюдження, це скільки разів вони почули чутку, це теж залежність цього. І давайте подивимося. Припустимо, що у нас. Випадкові чутки, ну от теж інший спосіб розповсюдження. Як бачите,
В принципі, досить проста модель. Значить, структуру я вам розказав. А чи вона так сильно відрізняється від пожежі в лісі? Ну, тобто, фактично, візуально воно виглядає плюс-мінус однаково. Ну, тобто, візуально, так, де... да, але в лісі дерева стоять на відстані. Це, до речі, цікава штука для перевірки. Тобто, тут кожен патч – це людина синій. Так. Тобто, якщо у вас ліс повністю заповнений, то тоді вогонь просто проходить через все. Правильно? Так що, в принципі, вона схожа. Давайте, до речі, подивимося на ліс, тому що ліс теж, мабуть, буде. До речі, то що. Да, значить, ви бачите, цей DLA. DLA з різними екстеншенами, коли у вас є декілька. От цікавий, мені подобається екстеншен з лісом, коли у нас додаються великі, іноді вітер перекидує якби головешку на пару кроків вперед. І тоді у нас точно не просто вітер, не тільки вітер, але ще й отакі штуки. Значить, ми можемо там прибрати це. Да. То це той самий ліс, але тепер ми додаємо ще перекидування, великі стрибки. У нас стрибає розповсюдження на певний крок. Про ліс я вже розказував. Я думаю, що всі чули. Ну, або якщо якісь питання можете розказати. Ліс це теж. Ну, от із цих моделей я виберу вам лабораторний. Тепер що треба зробити в лабораторній? Давайте я розкажу зараз. Секундочку. В принципі, нормальний, схема лабораторної така. Перше, це вам треба взяти існуючу модель, бо перша лабораторна базується на якійсь моделі, яка вже розроблена. Або вона або в бібліотеці, або ми її розробили на лекції, як цей Mushroom Hunt. І розібратися в ній. Значить, друге, додати свій елемент. Значить, це є, скажімо, в Mushroom Hunt, це треба додати свою стратегію, тобто додати свій якийсь елемент. Третє, використовуючи behavior space, запустити експерименти. Для чого експерименти? Вам треба знайти або пошукати емерджентність. Ви можете її знайти або не знайти, але тоді ви показуєте, що ви її там не знайшли. Тобто емерджентність – це що? Це несподіваний відклик системи на плавну зміну параметрів. Наприклад, для пожежі з лісом емерджентністю є відсоток згорівших дерев. Коли у вас є ось тут щільність лісу, то відсоток згорівших дерев буде виглядати ось так. Тобто буде такий графік. І оцей скачок, він якраз цікавий для дослідження. Тобто якщо у вас, скажімо, задача з грибами, то, можливо, у нас таким скачком буде відмінність у відсотках, наскільки люди помічають гриби. Можливо, це буде розкид грибниць. Якщо у вас там грибниця йде великі або маленькі, значить це може впливати на результат. Це може бути крок, наскільки люди ходять і так далі. В машинах це може бути зв'язок прискорення і гальмування, це може бути середній пейшенс водіїв. Тобто вам треба, ваша задача, вам треба подумати, що ви будете міряти. Тобто, якщо ви знаходите, що залежність ось така, там збільшуємо це, збільшується це, то це не цікаво, це не є результатом. Результатом є несподівано щось типу такого. Ну, якщо ви проміряєте для всіх параметрів і скажете, там тільки лінійні залежності і покажете, то це, в принципі, теж окей, я можу це зарахувати. 4
це представлення результатів. Представити результати значить, в вигляді якогось файлу можна використовувати будь-яку систему візуалізації даних. Можете, знаєте Python, можете використовувати Python просто. Знаєте якісь інші системи, можете їх використовувати, можете використовувати Excel. Головне продемонструвати, значить, які є у нас графіки основні для візуалізації залежностей. Якщо у вас є одна змінна, ви досліджуєте одну змінну при впливі якихось параметрів, то основний інструмент – це boxplot. Boxplot – це така, ну, виглядає він приблизно ось так. Значить, це фактично статистичний аналіз даних. Тобто тут є числова змінна, тут якийсь параметр, скажімо, ось так. Значить, ось тут оце середнє значення, товста лінія посередині. Оце у нас 50% значень, сюди попадає в цей рейндж. Тут 25% інших значень, тут 25% ще значень. І ще, якщо є аутлайери, якісь сильні викиди, то вони позначаються такими точками. Це, як правило, так малюється цей боксплот. І ви можете нанести декілька, в залежності від яких зовнішніх параметрів, за різним кольором, там, розташувати їх. В принципі, залежність однієї змінної від 2-3 параметрів дуже красиво візуалізується цими боксплотами. Якщо у вас є дві змінні, ну, тоді ви можете використовувати просто точки, щоб показати залежність, плюс якась регресія. Ну і ви можете там якісь подивитися кореляції, якщо є. Ось так. Тобто, ось таке завдання, це перше. Ну і окей. Тоді на цьому ми, мабуть, сьогодні закінчимо. Конкретно завдання на лабораторні я зараз сформую файл, пришлю вам. Якщо є якісь питання, будь ласка, слухаю. Надсилати вам на пошту? Да. Найкраще, значить, на пошту з поміткою номер групи і курс, що в мене зараз 4 курси, і мені трошки складнувато буде відділяти, якщо ви не напишете вашу, ну там, мас, група і прізвище в темі. Бажано не змінювати, щоб я знайшов, ну, скажімо так, щоб я знайшов всі ваші лабораторні зразу, якщо мені треба. Так, зрозуміло. Дедлайн. Що? Який дедлайн? Дедлайн 2 тижні.